Вечора з вами новини на відкритому. Я Аліна Мирко. Вітаю і про найголовніші події цього дня. Дивіться прямо зараз. Ми розкажемо про таке. Конфлікт волонтерів з військовим шпиталем. На чиєму боці правда? Згорів живцем у ДТП між фурою та легковиком загинув водій. У Дніпрі чоловік героїчно врятував пса з крижаної води. Міська рада частково фінансуватиме ОСББ, хто і як може отримати допомогу. Побачили і написали те, про що писати не треба. В таку ситуацію потрапили волонтери Дніпровського військового госпіталю. Координатор волонтерського центру Олександра Каладжиєва на своїй сторінці у Фейсбуці виклала фото, які демонстрували, в якому занедбаному стані знаходяться приміщення шпиталю. В їх ремонт і оновлення з початку війни на Сході свої гроші вкладали небайдужі громадяни. Реакція керівництва медзакладу не змусила себе чекати. При Дніпровському військовому госпіталі волонтери працювали з 2014 року, коли на сході України почалася війна. Допомагали всім, чим могли. Працювали як санітари, приносили матеріальну допомогу, зустрічали поранених, допомагали з ліками. На початку війни військовий шпиталь у Дніпрі був у дуже занедбаному стані. Але, як і військові на сході, люди боролися. Ми своїми силами відновили відділення гнойної хірургії. В которой нога там не ступала человека 7 лет. Вообще, вы можете себе представить, там не было окон, там было потрачено в 2014 году более 3 миллионов гривен волонтерских денег, меценатских. Олександр додає, що завдяки волонтерам вдалося відстояти шпиталь, який знаходився у заставі в банку країни-агресора, і повернути його Україні. Але на теперішній час багато з того, що було зроблено, що волонтери і меценати вкладали свій час і чималі гроші, прийшло у занепад. Чи вчора нове, сьогодні стає непридатним для використання. Координатор волонтерів при Дніпровському військовому госпіталі Олександра Каладжиєва про весь безлад, який коїться на території шпиталю, написала у своїй сторінці у мережі Фейсбук 22 січня. Інші волонтери поділяють думку Олександри. У гнійній хірургії палати якби покриті грибком. В цих палатах зробили ремонт ще в 2014-2015 році добродійники за рахунок людей. А на сьогоднішній день, звісно, вони в такому стані, що я б свою дитину там лікувати не наважилася. Волонтери переконані, що керівництво військового шпиталю не сподобалося, що вони бачать те, чого бачити не треба. І до того ж пишуть про це. Волонтери переконані, зранку 31 січня прийшов сигнал, що волонтерський центр розташований на території військового госпіталю, керівництво планує закрити. Я сьогодні був в шоці, тому що вчора мене тут не було, а сьогодні підійшов і дізнався, що їх виганяють. Не бачу насправді підстав, тому що вони багато зробили як для госпіталя, так і для військових. Якби без волонтерів ми б не протрималися стільки років на війні. Телеканал «Відкритий» звернувся з проханням прокоментувати ситуацію з волонтерським центром до командира військової частини А-4615, полковника медичної служби Віктора Кузьменко. На момент виходу випуску військові коментар не надали. Втім, на зборах особистого складу військової частини А-4615 та пацієнтів шпиталю, яке пройшло 31 січня, Віктор Кузьменко пообіцяв, що волонтери лишаться у шпиталі. Олександр Славний, Роман Тищенко, Open News, телеканал «Відкритий». До нас сьогодні у студію завітала учасниця конфлікту у військовому шпиталі Олександра Каладжиєва. Вона розповість свою позицію щодо цієї ситуації. Вітаю, Олександро. Нам відомо, що зараз існує якийсь конфлікт між військовим шпиталем і вашим волонтерським центром. У шпиталі стверджують, що це проблема з орендою. Так, чи це правда і чому саме зараз? Так склалося, що ми розпочали свою діяльність ще до того, як шпиталь повернувся у власність держави. І ми були активістами тими, хто кожне засідання суду ходив і підтримував шпиталь, щоб ми повернули це у власність держави. Якось це питання не виникало. В 2016 році, коли вже прийшов новий керівник,
полковник Кузьменко, який діючий зараз керівник шпиталю, він озвучив, що треба підписати договір з Кетчем. Але на баланс Кетчу ми, я так, на отримання балансу тої служби, ми перейшли тільки в 2017 році. Ми готові були підписати, але нам не керівник шпиталю не надавав третього документу, тобто там три сторони. Ми як громадська організація діюча волонтерська, потім від керівника шпиталю треба бумажка на згоду. І третя сторона – це Кетч. Але нам такого документу не надали. 3 роки тому ми це питання підіймали. Якось воно так замялося, тому що ми здали документи на отримання перепустки, щоб ми знаходилися і заходили на територію військової частини, як полагається, по правилам з перепусткою. Але, на жаль, наші документи як взяли, так вони і в воду канули. 3 роки. Ну, якось за 3 роки ми так розуміли, нас потрохи нам почали перешкоджати, допомагати. Перше, то було нам заборонили зустрічати поранених. То, з чого ми починали, тобто зустріч самого пораненого, коли його привозять сюди. Дати там щось поїсти, передягнутися, поспілкуватися, заборонили. Ну, добре. Все, що нам казали, ми робили. Нам казали, пишіть там заяву на в'їзд автомобіля, на погрузку у зону АТО. Бо ми ж допомагаємо не тільки військовим, які знаходяться у військовому госпіталі в нашому. Ми допомагаємо іншим лікарням, які зустрічають наших поранених. То 16-та лікарня, то координуємося з волонтерами з Мечнікова, друга опікова лікарня. Ми допомагаємо сім'ям загиблим, багатодітним родинам добровольців. Ми формуємо подарунки до свят новорічних, там, Святого Миколая. Ми вдягаємо, робимо продуктові набори. То дуже багато чого робиться з того центру. І цей центр є один з найкращих і великих в Україні, які досі діють. Скажіть, скільки волонтерів входило так до ваш центр і скільки загалом бійців пройшло через ваш центр? Ну, від початку війни було дуже багато волонтерів, бо була потреба така, що треба було і вночі чергувати. То у нас було там від 10 до 20 дівчат, які мінялися змінами. Хтось приходив, уходив, хтось... Ну, було тяжко, бо не всі можуть там морально винести це все. А зараз нас вже 7-8 дівчат, які з 14-15 року допомагають. То різні жінки з різними поглядами в житті, але всі вони заради хлопців. А хлопців порядка 20 тисяч вже пройшло. То із тих, хто хворіють, і поранені, і ті, що приїжджали на ВЛК, чи просто заходили в гості, чи до лікаря на консультацію. Всі заходили до нас на волонтерку попити чаю, кави, зігрітися, порозмовляти. А нам відомо, що сьогодні хлопцям дозволили залишитися, так? А чи найближчим часом їм доведеться шукати нове місце, де можна відпочити, полікуватися? Ну, знаєте, керівник шпиталю сказав, що він не відповідає за Кетч, що то інша структура, і він не може їм давати якісь розпорядження. Але як офіцер він дав слово перед пораненими, що він не буде заважати нашій діяльності. Якщо ми зараз там підпишемо договори, ну, я вам на прикладі іншого волонтерського центру, який знаходиться також на теренах шпиталю, можу сказати, що ті дівчата віддали свої документи на підписання ще більше року тому, і вони досі не підписані, і їх завтра, так же, як і нас, закроють. Чи плануєте і надалі боротися, і що буде так робити? Ну, по-перше, ми боремося за те, що у нас зараз війна, і держава, наш основний посил – це не бути байдужим, не бути бездіяльним. Якщо ми бачимо, що люди зробили дуже багато, і наш шпиталь, ми його називаємо народний шпиталь, тому що це люди зробили за свої кошти все для хлопців, для перебування поранених хлопців. А ми бачимо бездіяльність керівництва шпиталю, як вони призвели, до чого вони призвели, до того, що ми маємо стан такий, який був до 14-го року в шпиталі. Ми будемо боротися, на то, напевно, ми є українці, тому що ми не опустимо руку, будемо боротися за правду, за справедливість. І більше ми не хочемо, ми три роки ми мовчали якось так, а зараз ми розуміли, що то велика помилка наша була, що ми мовчали.
Дякуємо, що прийшли до нас сьогодні у студію. Дякуємо за ваші відповіді. У нас в гостях була волонтер Олександра Калачеєва, а ми продовжуємо наш випуск. Ризикнув своїм життям задля тварини. У парку Глоби у Дніпрі чоловік серед зими кинувся в озеро, аби врятувати собаку, який провалився під лід. Пес зайшов на замерзле озеро, та крига не витримала, і він опинився у воді. Про героїчний вчинок – далі у сюжеті. На цих кадрах 23-річний Владислав вже приплив назад до берега з собакою, якого врятував від смерті. Ще вранці молодий чоловік приїхав до Дніпра з Києва у відрядження. По обіді з другом вирішили пройтися парком та почули сильне скавучання. На середині озера тонув собака. Я розумію, що от ще пару хвилин, і вона утоне. Вона один раз упала під воду, провалилась, потім другий раз. І в цей момент я зрозумів, що мені потрібно щось робити, і я поплив. Влад з другом Денисом викликали рятувальників, та витратити цінні 3 хвилини на чекання не змогли. Адже на березі невпинно плакала власниця песика породи шнауцер. Владислав зняв із себе зимову куртку і пірнув у крижану воду, де вже 10 хвилин знаходився пес на прізвисько Мотя. Ми спочатку подумали, яка це дворняга, але спустя кілька метрів ми бачили жінку, яка бігала і дуже сильно волновалася з мішком. І хазяйка вже цієї собачки, вона вже сама починала знімати куртку, вже хотіла сама ныряти, у неї просто вже було глибоке відчаяння. Владислав підтримував Мотю у воді поперед себе, та вже біля берега чоловік не зміг вилізти. На щастя, рятувальники прибули вчасно і надали усім першу допомогу. Героя обігріли та оглянули лікарі, а собаку повернули власниці. І хоч Владислав героїчно вчинив, рятувальники кажуть, це було дуже небезпечно для нього. Насправді небезпечно, тому що мінусова температура, переохолодження тіла, в будь-який час він міг би зазнати дуже великих ушкоджень, простуди, це як мінімум запалення легень. Вже до кінця дня рятувальники нагородили Владислава подякою за мужність та героїзм і вручили подарунки. І запросили до лав ДСНС. Від головного управління Державної служби надзвичайної ситуації України у Дніпропетровській області хотілося б нагородити Шпаченка Владислава Володимировича за його героїчний поступок і врятоване життя. Аліна Мирко, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий». Мері Поппінс по-новому або муніципальна няня від Кабміну. Прем'єр-міністр України повідомив, що тепер кожна сім'я може щомісячно отримувати від держави компенсацію за роботу няні. На цю програму у бюджет 2019 року уряд заклав 500 мільйонів гривень. Держава щомісяча виплачуватиме сім'ям компенсацію у розмірі 1626 гривень на відшкодування послуг няні. Ця сума дорівнює прожитковому мінімуму на дітей віком від 6 років. Компенсацію надаватиме Управління соціального захисту населення наприкінці кожного місяця. Рятувальники продовжують витягати вантажівки зі снігового полону. Так, учора одразу у 3 районах області застрягли 3 фури. Вони або не могли рушити самостійно, або взагалі блокували проїзд автошляхами. Пожежно-рятувальні частини вирушили на місця та за допомогою тягачів дістали автомобілі зі снігу. А от поблизу села Плавещина застрягла карета швидкої із хворим на борту. За декілька секунд машину витягли, і вона попрямувала далі. Рятувальники звертають увагу населення на погодні умови. Найближчими днями температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі падатиме до мінус 2, що спричинятиме ожеледицю, оголошено штормове попередження. Вчора ввечері на автошляху Дніпро-Кам'янське зіткнулися вантажівка та легковик. Внаслідок аварії останній спалахнув, через це водій згорів живцем. Його діставали надзвичайники. Водія фури госпіталізували до Дніпровської клінічної лікарні номер 16. Обставини події встановлюються. У міській раді Дніпра відкрили прийом заявок на 2020 рік від ОСББ та ЖБК для участі у програмі співфінансування. Це дозволяє мешканцям провести ремонти внутрішньобудинкової інфраструктури за допомогою грошей з бюджету Дніпра. На сьогодні найбільш популярними видами робіт є теплоізоляція мереж і встановлення енергоефективних вікон у під'їздах. Пакет документів для участі необхідно подати до 30 листопада.
У Дніпрі на проспекті Гагаріна горіла автівка. Близько обіду машина марки BMW їхала у бік підстанції, коли просто з-під капоту почало диміти. Вже за хвилину там спалахнув вогонь. Водій спочатку сама намагалася загасити полум'я, та не вийшло. Вже за кілька хвилин приїхали рятувальники і ліквідували пожежу. Водій під час пожежі не постраждала, причина загоряння зараз встановлюється. Після пожежі був застосований пінний ствол для гасіння моторного відсіку. Одна одиниця техніки і 5 чоловік особового складу пожежно-рятувального підрозділу. Ліквідація даної пожежі в 13:54. Дніпряни вимагають пустити тролейбуси на Новий міст. Чи зміниться курс долару після президентських виборів? У історичного музею Дніпра з'явився фірмовий стиль. Центральному мосту відновлення тролейбусної лінії. У Дніпрі громадяни вимагають відновити рух тролейбусу на новому мосту. Про це стало відомо з відповідної петиції, автором якої стала Анна Мамкіна. Вона запевняє, що рух тролейбусів потрібно відновити в найкоротші терміни, бо проїзд на електротранспорті допоможе мешканцям Дніпра заощадити кошти. У свою чергу, дніпряни вважають, що тролейбуси не відновлюють на догоду автобусам. Наразі петиція набрала 119 голосів з тисячі потрібних. Втім, дніпряни мають ще 80 днів, аби проголосувати. Соціальна акція у лікарні Мечникова. Вперше в 2019 році в обласній клінічній лікарні провели благодійний медичний огляд для людей з інвалідністю. На заході побувала наша Юлія Черкаська. Сьогодні до лікарні імені Мечникова в рамках благодійного заходу на обстеження прибуло більше 100 людей з усієї Дніпропетровської області. Серед відвідувачів, перш за все, люди з інвалідністю та пацієнти з виробничими травмами. Люди знають, що яка б дана ситуація не була тяжелою, але вони їх не забувають. Вони їх пам'ятають, от, і несмотря на возраст, от, посвящають і проводять і лечення, і консультації, і все необхідне. Прийом здійснювали 40 лікарів різного профілю. Всі додаткові послуги та медичні препарати надаються пацієнтам безкоштовно. За потреби може бути здійснена госпіталізація, яка також є неоплатною. Ми всі свої зобов'язання перед вами виконуємо, всі будуть обстежені сьогодні. І ніхто не піде сьогодні з лікарні необстеженим і не полікованим. Як повідомляє адміністрація лікарні, навесні планується проведення виїзних акцій у віддалені населені пункти та села. Ми плануємо зробити виїзди для огляду пацієнтів на місцях. Це дуже велика організаційна робота. Але за підтримкою нашого головного лікаря Сергія Анатолійовича Реженка вона є можливою. Для Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова такі огляди – традиція. Люди постійно чекають на цей день, бо можуть безкоштовно отримати необхідні консультації та покращити своє здоров'я. Юлія Черкаська, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Грип відступає. З приходом морозів в Україні традиційно розпочалася епідемія, проте зараз хвороба здає позиції. Хоча епідпоріг у 8 областях України перевищено, Дніпропетровщини грипозна хвиля торкнулася в меншій мірі. За останній тиждень рівень захворюваності в регіоні знизився на 12%. Детальніше у коментарі експерта. У тижні 2019 року в Дніпропетровській області спостерігається зниження захворюваності на грип та гострі респіраторні захворювання у порівнянні з минулим тижнем. Так, за медичною допомогою до лікувально-профілактичних закладів звернулося 15590 осіб. Суд за незаконний збір металобрухту. У Дніпрі жінка організувала пункт збуту та прийому металу прямо у себе на подвір'ї. Про це повідомляє прокуратура Дніпропетровської області. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили майже тонну лому чорних та кольорових металів, електронні ваги та товарно-транспортні накладні. Відомо, що цей пункт був організований незаконно у червні 2017 року. Наразі судовий розгляд кримінального провадження триває. Стильним може бути все. І історичний музей – не виключення. Національний історичний музей Дніпра відтепер має новий фірмовий стиль. На презентації новинки побували і наші журналісти.
Віднині Дніпропетровський національний історичний музей має власний фірмовий стиль. Логотип, кольорова палітра, дизайн поліграфії та сувенірної продукції – все це презентували на огляд містян. Виконуюча обов'язки директора музею Юлія Піщанська розповіла, навіщо потрібно створити такий бренд. Для того, щоб наші відвідувачі мали більш якісний контакт безпосередньо з музеєм, як з закладом, щоб ми були впізнаваними, щоб ми були помітними. За словами Юлії Піщанської, таким чином музей намагається крокувати в ногу з часом. Розробники логотипу, в свою чергу, розповідають, до створення такого стилю потрібен особливий підхід. Задання було дуже складне і цікаве. Я навіть, мабуть, скажу, було, це опрометчиво сказав, задання є, тому що робота ще продовжується. Крім технічних требований, которые обозначены здесь на этом слайде. Естественно, в первую очередь были важны требования концептуальные. Логотип наповнений символами та впізнаваними елементами. Один із них – широко відомі кам'яні баби. Це є родзинкою Дніпра та музею навіть за межами країни. Кольори також не є випадковими. Вони пов'язані із зовнішнім виглядом музею та кольорами козацьких гербів. Побачити живе втілення нового стилю дніпряни зможуть вже в цьому році. Марія Хребтієвська, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Курс гривні до долару змінюватися не буде. Експерти кажуть, на курс національної валюти більше впливатимуть події Брекзиту в Європі та штатдауну в Америці, аніж вибори українського президента. Передвиборча кампанія, котра хвилює своїми витратами населення, насправді принесе плоди, які допоможуть стабілізувати курс на поточному рівні, принаймні до червня. Курс доллара, он будет оставаться стабильным. То есть до начала предвыборной кампании никаких резких скачков, то есть я имею в виду до завершения подачи кандидатов на пост президента Украины, никаких активных скачков не будет. У нас на сьогодні з зовнішніх джерел в Україну на виборний предвиборну кампанію надходять кошти, і вони надходять, звісно, в іноземні валюти, там чи в доларі, чи в євро. І ці кошти, по підрахункам аналітиків, можуть бути до 2 мільярдів доларів. Картини, загартовані вогнем – емалі. Мистецтво з коренями часів стародавнього Єгипту можна побачити в Дніпрі на виставці художника Олександра Бородая. Що ж це за техніка та чим особлива виставка, дізнавалися наші журналісти. Картини, які пройшли вогонь, скловидні емалі, вазони, статуетки та навіть домашні каструлі – все це витвори мистецтва в одній з найскладніших технік, митців якої одиниці не тільки в Дніпрі, а й в усій країні. Взагалі в світі небагато художників, які працюють в цій техніці, тому що вона, знову ж таки, не кожному підходить просто, не знаю, по типу свого характеру. Твій задум, він залежить не тільки від тебе, але і від примхи самої техніки. Емалі мають вигляд порошку зі скла, який запікається під високими температурами. Фарба із піску перетворюється на живописні візерунки. В принципі, в ній можна втілити будь-які свої фантазії, але треба бути готовим до того, що техніка досить непередбачувана, примхлива. Кольори в сухому вигляді значно відрізняються від тих, які будуть після обпалу. У дніпрян є унікальна можливість побачити твори цього виду мистецтва, адже в місті відкрилась виставка робіт Олександра Бородая, які він створив на теренах Дніпра. Кожний твір уявляє собою, по-перше, філософську царину, у якій варто шукати глибинну символьність, яка відсилає нас до кращих зразків українського мистецтва. В експозиції можна побачити не тільки площинні зображення, а й цілі композиції. Одна з таких – колиска для ненародженої дитини. Робота є відлунням Чорнобильської трагедії. Тут безпосередньо у нас розташоване поле, саме де знаходиться колиска, і ось таке стилізоване зображення дитини. В оточенні цієї інсталяції можемо бачити також ставки мальєрні, які нас звертають і до іконографічних образів, і до, скажімо так, такої символьно-побутової тематики. Володимир каже, такі інсталяції мають особливу вагу у творчості митця, а у сусідній залі можна ознайомитись з роботами учнів художника. Побачити виставку можна до 28 лютого у Музеї українського живопису. Марія Хребтієвська, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у нас поки що все. Ще більше новин на нашому сайті opmtv.media. Слідкуйте за ефіром відкритого. До зустрічі.